не знаю, що це є. Ну, бачимо, що вона вже йде. Зірвем, він іде вже без чеки. Що це? Що з ним? І ось боку це діє. Розтяжки, боєприпаси та нерозірвані снаряди. Усе це росіяни залишають по собі, коли наші захисники проганяють їх з української землі. Вроді би наші збройні сили тут, але є, от, зустрічаються от такі от випадки, як ми от бачимо на даний час підрив вже в звільненому селі. І такі випадки не поодинокі. Я знаю, що ліс, там, я біля станції живу, так там один подорвався, гриби збирав. І руки не обірвало. А мій одна годик та ну товариш, так той, хто теж гриби збирав, і теж зацепило, нарвануло. Ну гарно, що це сосна була є така, ну то все так його це спасло. Нерідко через залишені ворожі смертельні подарунки страждають діти, кажуть військові. Тим цікаво, і вони хапаються за все, це ж діти. Вони хапаються практично за все, що можна. Ті самі іграшки бігають. Тож, після деокупації територій у наших вибухотехніків чимало роботи, чого тільки не знаходять фахівці. Та, різного типу, це ну, нерозірвані боєприпаси, так само як артилерійські снаряди, мінометні міни, касетні бойові елементи, гранати, ну, тобто воги. Рятувальники наголошують, повертатися на деокуповані території людям варто лише тоді, коли буде офіційний дозвіл місцевої влади. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».